Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Рівно 30 років тому Україна відмовилася від ядерної зброї заради порожніх обіцянок. 16 листопада 1994 року передала третій за величиною ядерний арсенал у світі, 3000 одиниць тактичної ядерної зброї, 240 боєголовок для балістичних ракет, 700 ядерних крилатих ракет і 44 стратегічні бомбардувальники. Українці закликали відновити свій ядерний статус, а Кучму та всю делегацію арештувати та засудити за нікчемно прийнятий безгарантійний договір. Кожен день по Чернігові та Києву, також Одесі, летять ракети, які свого часу віддав Кучма та Тимошенко за газові борги. Летять ці ракети і через підписання Будапешта з наших бомбардувальників, за даними телеграм-каналів, які знову наголошують, саме тому Кучма зараз не повертається з Відня, де він уже більше 3 місяців. Генерал Залужний свого часу ініціював розслідування і усіх, хто причетні до розкрадання армії, у тому числі і колишні міністри оборони, сядуть за крати. Особливо ті, хто списував по 180 літаків та 600 танків, привід Гриценку. В той же час Кучма віддав стратегічну зброю, а це все розцінюється як державна зрада, і камера за таке чекатиме довічне. Як тільки зійде з літака або ж перетне кордон, його затримують, пише телеграм-канал «Офісний Щура». Через 3 дні Кучма нібито має повернутися, от і побачимо, заарештують чи ні. За даними журналістів Української правди, під час повномасштабного вторгнення росіян на територію України колишній президент України перебував на Лазурному березі, де проживав у маєтку свого зятя Віктора Пінчука. Як стверджує представниця прес-служби Кучми, із лютого 2022 року політик лише двічі покидав територію України – у липні минулого року та наприкінці квітня, на початку травня цього року. Крім того, за словами представниці прес-служби, обидві поїздки за кордон здійснювалися у зв'язку з фізичним станом Кучми. Тоді він потребував медичних втручань, тож на кадрах, зробленими журналістами, його супроводжував лікар. Проте це не завадило посвяткувати день народження якраз в той момент, коли бомбили Хмельницький і Тернопіль. У 1999-2000-х роках президент Кучма ухвалив передати Росії 8 стратегічних бомбардувальників Ту-160 і 3 бомбардувальники Ту-95, а до них 581 стратегічну крилату ракету Х-55. Нині сумнозвісно, як калібри. Ці ракети здатні вражати на дальність 3,5 тисячі кілометрів. Як стало відомо з розшифрування плівок Мельниченка 1999 року Путіну, тоді ще прем'єр-міністр РФ надав Леонідові Кучмі, який домагався переобрання на другий термін, велику фінансову допомогу. Ішлося про кілька десятків мільйонів доларів. Рух величезних коштів здійснювався через «Нафтогаз», в ньому брав участь відомий Могилевич. Утворилася мережа «Нафтогаз», «Газпром» і посередники між ними. Це був механізм для наймання коштів з торгівлі газом. Йшлося про десятки мільярдів і їх використання для підкупу вищих посадових осіб в Україні, відкатів представниками Кремля тощо. 2000 року в Україні перекинули вже щось Путіному на допомогу в його передвиборній кампанії. Велику роль у цих транзакціях грав преслуватий Бакай, напівписьменний тип, який на початку 1990-х, як кажуть, пиріжками десь на Західній Україні торгував, а відтак очолив «Нафтогаз». Транзакції йшли через футбольний клуб ЦСКА, через Грецію, тощо. Унаслідок цих транзакцій виникла велика недостача. І у цей час Путін висунув вимогу віддати Росії згадані стратегічні бомбардувальники, щоб якось пояснити, чому їх віддають Москві. Вигадали, ніби «Нафтогаз» заборгував «Газпромові» суму у порядку 200 мільйонів доларів. І от 8 Ту-160, Ту-95 і 581 ракету віддали нібито в рахунок погашення борту «Нафтогазу». Віддано їх фактично даром, або за оцінками 2006 року. Кожен з цих бомбардувальників коштував мінімум 300 мільйонів доларів. Оцінка знижена, ймовірно, кожен з них коштував значно більше, може навіть мільярд доларів. А нині отими самими ракетами з отих самих бомбардувальників Росія завдає варварських ударів по Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!